Обшуки в офісі народних депутатів. У столиці озброєні люди із нашивками СБУ вдерлися до приміщень, де розташовані приймальні нардепів від опозиційної платформи «За життя». Як повідомили у політсилі, навідалися до голови політради партії Віктора Медведчука, також нардепів Тараса Козака, Василя Німченка, Юрія Загороднього, Віктора Чорного та Олександра Култуновича. Причина – слідчі дії щодо організації, яка забезпечує охорону офісів. В опозиційній платформі «За життя» обшуки назвали політичною розправою над опозицією. Зокрема, у заяві політсили йдеться про те, що дії СБУ мають політичне підґрунтя. І влада використовує Службу безпеки для переслідування народних депутатів, здійснюючи моральний терор щодо опозиції. Опозиційна платформа «За життя» розцінює дії СБУ як політичну розправу та помсту за принципову послідовну позицію депутатів. У самому відомстві ситуацію поки що не коментують.